Ми збираємо теплі речі для всіх вікових категорій, тобто це і діти, і дорослі, і чоловіки, і жінки. І також ми збираємо продукти харчування швидкого приготування. Це мівіна, локшина, супи брикетовані, це печиво, солодощі можуть бути, згущенка. То, що нам потрібно для шпиталю, який знаходиться в Покровському, там, де наших хлопців з передової забирають і лікують, перше медичну допомогу надають. Це їм потрібні медичні простиратла, потрібні налобні фонарики і батареї живлення. Це фонарики потрібні для хірургів, які проводять термінові операції. І так як там перепади з світлом і, можливо, відсутність світла, то це потрібно от таке для хірургів. Спідня чоловіча білизна потрібна, чи навіть це може бути вживане, це можуть бути спортивні штани, якісь футболки, ну, попрані, щоб таке можна було переодягати хлопці, ну, з передової. Потрібні газові балони, типу шміль з плитою.